Друга пополудні на годиннику. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Аби не було чуток і вигаданих фактів стосовного вбивства жителя Кривого Озера, у прокуратурі Миколаївської області відбувся брифінг заступника обласного прокурора Степана Божила. Степан Божило одразу повідомив, що кримінальне провадження розслідується за двома статтями – умисне вбивство та перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу. Було затримано трьох підозрюваних. На момент брифінгу тривало судове засідання щодо обрання для них запобіжного заходу. Проведено ряд невідкладних і невідкладних серйозних слідчих дій, спрямованих на встановлення об'єктивних обставин вчиненого злочину, а також вжиття заходів щодо прийняття рішення стосовно осіб, які винні в цьому кримінальному правопорушенні, щоб кожен з них поніс передбачене законом покарання в межах тієї вини, в межах тих дій, які він вчинив. Для розслідування справи створено слідчу групу у складі 10 слідчих та 5 прокурорів. У ході брифінгу була озвучена і причина смерті. Ми на даний момент володіємо попередніми даними. І за результатами певних медичних досліджень, які проводяться в рамках судово-медичної експертизи, ми будемо через деякий період часу, ми отримаємо кінцевий точний діагноз. Ми на даний момент можемо, згідно цих медичних документів, які ввів слідство, володіємо тільки попередньою причиною смерті. Це причина смерті є внутрішня кровотеча, яка привела до гострої крововтрати внаслідок травматичного пострілу в область серця. На всі запитання журналістів поки що відповіді дати в прокуратурі не можуть, триває досудове розслідування. І стали відомі результати судового засідання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Усім трьом заклопотанням прокуратури Миколаївської області слідчий суддя обрав винятковий запобіжний захід – тримання під вартою строком 1 місяць без права внесення застави. Наразі тривають слідчі дії щодо інших трьох працівників поліції, у тому числі і пошуки зброї, з якої стріляли в Цукермана. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І у зв'язку з подіями на Кривоозерщині глава Національної поліції Хатія Деканоїдзе призначила виконуючим обов'язки Національної поліції Миколаївської області полковника поліції Юрія Мороза. В лютому 2014-го він очолював Київське відділення міліції. Деканоїдзе під час селекторальної наради дала доручення сформувати йому команду протягом доби. Вона зазначила, що у четвертий раз Миколаївській області і за цей час переконалась, що тут є громадськість, з якою можна працювати. Раніше такі перестановки у поліції Миколаївської області анонсував глава МВС Арсен Аваков. Прокуратура Миколаївської області подала клопотання до суду міста Миколаєва про обрання стосовно трьох поліцейських, які причетні до смерті мешканця СМТ Криве Озеро, виключний запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Відповідні клопотання вже скеровані до суду. Клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчим відеопрокуратури області розслідується кримінальне провадження 420-161-570-9 від 24.08.16 за фактом перевищення службових повноважень службовими особами Кривоозерської відділення поліції в Радівському відділу поліції. На даний момент встановлено, що троє співробітників поліції, які прибули на місце інциденту, мають безпосереднє відношення до смерті потерпілого і до перевищення службових повноважень. Що стосується інших, то на даний момент не встановлено достатніх даних, щоб обґрунтовано підозрювати їх у вчиненні кримінального правопорушення. Ніяких дій, мої правозахисники, які не кримінували потерпілого, які мають тяжкі наслідки. Судове засідання триває. Я сподіваюся, що ми всі, абсолютно всі, будемо извлекати урок від цього. Да? І найголовніше, що я завжди відчувала підтримку громадськості в Миколаєві, тому що в Миколаєві дуже-дуже сильна громадськість. І у зв'язку з подіями на Кривоозерщині глава Нацполіції Хатія Деканоїдзе призначила виконуючому обов'язки Нацполіції в Миколаївській області полковника поліції Юрія Мороза. В лютому 2014-го він очолював Київське відділення міліції. Деканоїдзе під час селекторної наради дала доручення сформувати йому команду протягом доби. Також Деканоїдзе додала, що вона в четвертий раз в Миколаєві, і за цей час вона переконалася, що тут є громадськість, з якою можна працювати. Раніше такі перестановки в поліції Миколаївської області анонсував голова МВС Арсен Аваков. Ті люди, які причастні до преступлення, вони будуть наказані. Ви знаєте, що ми розформували вже райвідділення, вивели із штату всіх абсолютно, там вже новий начальник, бувший начальник роти, командир роти Миколаївської патрульної поліції.
Я очень надеюсь, что он оправдает доверие, которое есть. И сейчас уже он формирует новую команду. Кроме того, мы сегодня представили тоже нового исполняющего обязанности начальника тоже Николаевской области. Я дала ему 24 часа, чтобы сформировать новую команду, нормальную команду. Наталія Приходько, Юлія Анісімова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. В місті Первомайськ Миколаївської області відкрили філію Центру надання адміністративних послуг. Необхідність розширення виникла через суттєве збільшення видів надаваних адмінпослуг. З моменту відкриття у 2012 році їх кількість зросла майже втричі. Найперший центр надання адміністративних послуг в Миколаївській області відкрили саме в Первомайську. Основним завданням виконавчого органу є забезпечення відкритості і прозорості при вирішенні питань городян. Сьогодні ми з вами є свідками відкриття філії Центру надання адміністративних послуг. У місті Первомайську це перша філія, яка з вимогами часу передбачає розширення надання послуг саме мешканцям на виконання закону про децентралізацію, коли повноваження передаються на місця. І ми таким чином кожного разу розширюємо сферу своєї діяльності для того, щоб було зручно нашим жителям. ЦНАП Первомайської міської ради надає 163 види адміністративних послуг, скорочуючи та спрощуючи процедури отримання необхідних документів. Раніше ми звикли до черг в паспортному столі, то зараз будемо планувати все таким чином, щоб максимально для людей спростити отримання послуги і максимально короткі терміни. Зараз можна за 20 хвилин здійснити фактично місце, ну, змінити місце реєстрації. І, як вже ви замітили, значить, розподілені зони прийому мешканців і зони, які оброблюють, в яких стоять спеціалісти з обробки документів. Кількість наданих послуг ЦНАПом Первомайської міської ради з початку 2016 року складає майже 9 тисяч. В середньому це 1200 послуг на місяць. Я думаю, що це свого роду такой лидерский пример, потому что Первомайск, как ворота Николаевской области, где-то даже ворота юга Украины, показывает своим примером, что необходимо не ожидать каких-то указок сверху, а необходимо самим реализовывать те задачи, которые необходимы людям. Також для більш комфортного обслуговування заявників в будівлі філії встановили термінал самообслуговування акціонерного товариства «Ощадбанк», який має зменшити живу чергу до каси. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. За круглим столом представники влади і громадських організацій обговорили проект «Екотраса». Про переваги нового дорожнього покриття знають наші кореспонденти. Основною метою проєкту є розвиток туризму в Миколаївській області. Траса довжиною 74 кілометри має пройти повз мальовничі місця, археологічні та місцеві пам'ятки архітектури. Ціль сьогоднішнього круглого столу основна – це розказати людям про те, що вже є дуже багато цікавих проєктів, кожен на якійсь етапі реалізації, багато дуже ідей, відповідно об'єднати цих всіх людей, щоб вони познайомилися один з одним, щоб вони навколо цієї ідеї, що разом легше щось реалізувати, були готові разом працювати і робити щось заради спільної мети. Нагадаємо, екотраса має сполучити Миколаїв, Ольвію та Очаків. На відміну від старого покриття, екотраса передбачає дві огороджених від автодороги, велосмуги і пішохідну частину. Сьогодні ми провели круглий стіл, перший презентацію нашого проєкту, який ціль круглого стола – привлечь як можна більше людей, які хочуть щось робити, хочуть реалізовувати такі ж проєкти в нашому регіоні, для того, щоб пригласити їх до співпраці. Ми готові обговорювати абсолютно будь-які ідеї, абсолютно будь-які проєкти. Ми готові максимально участвувати в реалізації спільних проєктів. Найважливіше те, що у місцевих жителів з'явиться можливість додатково заробляти. В Україні, як і в Європі, стрімко розвивається зелений туризм. Траса сложилась. Якщо гаража, якщо громада, якщо сільські совети вже активно говорять о розроблених проєктах, не вистачає всього лише одного толчка. Я впевнений, що сьогоднішнє мероприятие послужить подобним таким, знаєте, каталізатором тому, щоб люди не просто стали вірити або думати об этом, а почали діяти. Я думаю, что это будет жемчужина, туристическая жемчужина, которая объединит в себе очень много и исторических элементов, и элементов зеленого
туризму и предпринимательства малого. Однак між сьогоднішнім засіданням і втіленням проєкта в життя пройде ще чимало часу. Розробки ще на папері. Чекають хід у відповідь від «Укравтодору». Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення нашого денного випуску тема освітянська. Підготовка до нового навчального року. Останні рекомендації. Освітяни Миколаївщини зібрались на традиційну серпневу конференцію. Новий навчальний рік вже принесе вчителям і батькам учнів змінені програми та підходи у викладенні матеріалу. Встановлені нові пріоритети. Безперечно, ми будемо говорити про оновлення програм для початкової освіти. Дуже багато сьогодні вчителів беруть участь в обговоренні концепції нової української школи. І цьому також буде присвячена низка питань. Буде висвітлено таке питання, як організація діяльності дитячих садочків, дитячих груп на базі вищих навчальних закладів. Безперечно, питанням торкнемося – це соціальний захист дітей, це організація гарячого харчування, підвезення вчасне до шкіл. Як вчителі поставились до таких інновацій? Всі зміни завжди з якимось десь страхом, десь непорозумінням, але всі розуміють, що на сьогодні необхідні ці зміни. Адже якщо ми подивимося на очі дитини, яка йде в перший клас, і через півроку порівняємо ті ж самі очі, ми побачимо величезні зміни. А це означає, що ті форми і методи, які у нас сьогодні є в наших школах, необхідно змінювати. Поки що суттєві зміни торкнулись початкової школи, на черзі старші класи. Тут потрібно докорінно міняти майже все, починаючи із кількості років навчання у загальноосвітній школі. Разом із запропонованою концепцією нової школи, озвученою міністром освіти Лілією Гриневич, ми все-таки розраховуємо на те, що ми зможемо значно модернізувати і поліпшити умови не тільки навчальних закладів, не тільки системи освіти, але й вирішити немало питань соціального характеру, пов'язаних з нашими учителями. Наразі новий закон про освіту гальмується Верховною Радою, але ухвалити його потрібно якнайшвидше. Хоча освітянська галузь на Миколаївщині активно реформується, не чекаючи відповідного законодавства. На території нашої області вже створено два опорних заклади. Це Новобузький і Вітовський райони. У нас на виході ще декілька десятків таких. Найближчими днями ми передаємо близько 30 шкільних автобусів. Міністерство передало вже в область близько 5 мільйонів гривень для поліпшення матеріально-технічної бази. Розпочинаючи конференцію, яка цього року вперше відбулася в онлайн-режимі, наголошували на важливості патріотичного виховання. Сьогодні саме від вчителів залежить, яким виросте молоде покоління. Від працівників навчання залежить те, наскільки ви зможете не нав'язати, не вдолбити, а м'яко вложити в них любов к родині і ті ж патріотичні почуття. І ви знаєте, я смотрю, скільки акцій було проведено. Лист пораненому, оберіг для воїна, теплі речі для солдата, 5 картоплин, мак і пам'ять, із ігрі солдата, подаруй свято, великоденний кошик і багато інших. За це я вам хочу іскренне поблагодарити. Крім подяки, вчителі викликають і здивування, адже працюють часто в складних умовах. Я прекрасно понимаю все эти сложности, с которыми вам приходится сталкиваться. Это элементарное недофинансирование. Это элементарно до конца так и не созданные условия для работы. И, что очень тоже важно, до сих пор вы не имеете нормативной базы, с которой вы могли бы работать. Я ознакомился с повесткой дня вашей конференции, и я вижу, что здесь... Но здесь нет вопросов. Крыши, окна, подвалы. Здесь достаточно концептуальные вопросы, подведение итогов, планы на будущее. И я как руководитель, мне действительно тяжело понять, каким образом можно выстраивать какую-то концепцию, да, и планировать какую-то стратегию, не имея элементарного закона. У наступному році на освіту виділено 7% від внутрішнього валового продукту. Освітяни сподіваються, що бюджет таке навантаження витримає. До кінця календарного року працюватимуть за затвердженою схемою фінансування, а от з наступного можна щось змінювати. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Зустрінемося о 19-й. Обов'язково дочекайтесь новин, буде більше.